Тривають і зміни у правилах державної реєстрації транспортних засобів, зокрема в оформленні номерних знаків. Кабінет міністрів України вніс зміни до постанови щодо питань державної реєстрації транспортних засобів. З 10 вересня цього року номерні знаки своєї автівки можна перезакріплювати за родичами. Після перереєстрації транспортного засобу або зняття з обліку його у зв'язку з вибриковкою, перезакріпити даний номерний знак свій, який він хоче оставити, не тільки за своїм наступним транспортним засобом, а ще й закріпити за членом родини. До таких відносяться діти, чоловік, дружина та батьки. Щоб закріпити номерні знаки за родичами, потрібно документально підтвердити родинні відносини. Нагадаємо, раніше після купівлі чи продажу авто через сервісний центр номери анулювались. Незабаром також очікується і відновлення онлайн-послуг. Зручніше набагато, тому що сюди треба їхати, стояти чергу. А так знайшли все, що потрібно. Тим паче, майже в кожного вже є комп'ютер і телефони дозволяють це робити. Ухвалені урядом зміни також передбачають можливість замовлення номерних знаків онлайн на сайті головного сервісного центру МВС через електронний кабінет водія або застосунок Дія. Такі зміни плануються з 14 грудня. Найголовніший крок – це відокремлення співробітників експертної служби від реєстраційної діяльності. Це не значить, що вони скасовуються, але громадянину в будь-який вільний час він зможе зробити спочатку експертне дослідження, за результатами якого експерти виносять висновок і вносять до державного єдиного реєстру. Висновок експертів буде дійсний 10 днів. У цей термін громадяни мають перереєструвати транспортний засіб.